12 хореографів, які заявилися, дуже сильні хореографи. Вони вже не один рік, власне, викладають танці. Щонеділі з 19-ї години біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка буде надана така можливість хореографам проявити себе. Отож, у нас будуть майстер-класи, по завершенню цих майстер-класів буде така невелика, там, хвилин 40-45, можливо, до години ще також вечірка.